Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ми всі чули, як люди кажуть, я роблю найкраще, що можу. І часто, коли хтось так каже, інші дають йому пропуск. Я маю на увазі, що вважається, що якщо людина робить найкраще, вам треба це прийняти. Що ж, зрозумійте, ось що Бог ніколи не прийме ваше найкраще. Не буде так, що ви, поставши перед його судом, скажете, але Боже я робив найкраще, що міг і щоб він сказав: ну що ж, гаразд, увійди в моє царство. Цього досить. Нам треба розуміти, що Боже Слово каже, що нам необхідно бути новим створінням. Ми маємо бути оновленими, як називається Біблія, тобто духовно оновленими для того, щоб робити те, що бажає Бог. І не лише бажає, а в дійсності вимагає, він велить нам поводитися так, якщо ми хочемо бути бажаними йому. Мені згадується вірш із послання до римлян, 12 розділу. Павло каже, і також дає веління, під проводом Святого Духа. Він каже, і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться. Тобто будьте новим створінням. Переживіть зміну, яку може в житті людини зробити тільки Святий Дух відновлення. І ось що я хочу, щоб ви побачили, кажучи, перемініться. Павло каже нам як? Оновленим розумом. Якщо ви подивитеся у свою Біблію, то там ймовірно сказано: перемініться відновою вашого розуму. Зрозумійте, ось що у найкращих манускриптах слова вашого немає. І друге, що стосується фрази, «відновою вашого розуму, там не сказано відновою. Це був прислівник. І стосувався б він процесу, через який ми проходимо зміни нашого розуму. Але тут не сказано від й вашого розуму, а що буквально сказано? оновленим розумом. Про що каже Павло? Про розум Месії? Ось біблійний факт: нам необхідно мислити по-іншому, і щоб це робити. Нам необхідний інший розум. Який розум? розум Месії. нам необхідно замінити свій розум та те, як ми думаємо, його розумом та тим, як думає він. Дозвольте мені навести ще один біблійний приклад на підтримку цього. Ми розглянемо це пізніше у нашому вивченні Євангелії від Матвія, не сьогодні, а в майбутні тижні. Одного разу Месія відкривав істину. Щодо Божої волі, він відкрив учням, що піде до Єрусалиму на Пасху, і там він буде відданий на смерть. Він віддасть своє життя. І що сказав Петро? Петро сказав: ніколи цього не буде. Насправді, Петро почав, як каже Біблія, дорікати Єшуа, тобто Ісусові з Назарета, самому Божому Синові. А що Месія сказав у відповідь? Будь ласка, зверніть увагу на ці слова. Він сказав Петрові: Відійди від мене, сатана. Зрозумійте, ось, що, коли ми не погоджуємося з Богом, ми поводимося як хто, як ворог сатана. Єшуа каже: Я викриваю тебе, сатано. Бо ти думаєш не так, як слід. Ти думаєш так, як думає людина. Ви чули це? Єшуа був незадоволений Петром. Бо Петро людина, думав як людина. ви скажете, ну а як ще думати людині? Людина, вона й думає як людина. але робити так ніколи не прийнято для Бога? Чому нам необхідно бути новим створінням? Нам необхідно пережити зміну, відновлення, яке приходить через Святого Духа. Нам необхідно бути новим створінням у Месії, і тоді, і тільки тоді ми зможемо мислити належним чином. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 15 розділ. Євангелія від Матвія, 15 розділ. Ми щось побачили. Ми побачили, що дуже важливі керівники прийшли з Єрусалиму. Я кажу про книжників та фарисеїв. І, спостерігаючи за учнями Месії, вони сказали: твої учні ламають традиції старших. Зрозумійте, те, що вони кажуть, ніяк не стосується письма. Це пов'язано з традицією, особливою традицією відносно обмивання рук. Чому минулого тижня я згадав, це немає нічого. Хочу сказати це знову. Немає нічого спільного з законами кашрута, з законами про харчування, про що ми часто думаємо, коли чуємо термін кошер. Ні, і месія. І ці люди казали про опоганення, про те, що нечисте, про те, що опоганює, згідно з їхнім переданням, традицією. Я хочу підкреслити їхньою традицією. Вони вважали, що нечисте може пристати до їжі. а контекст каже: що, мабуть, йдеться про кошерну їжу. отже, вони їдять їжу, дозволену згідно з законом Мойсея. Але вважають, що нечисте, кепське, пристає до їжі. І Якщо ви з'їсте її, тобто вона війде вас через вуста. Вони навчали що тоді людина стане нечистою. Така їжа її опоганить, і все це вчення людські Божого слова. їх немає в законі Моїсея у цьому контексті. Що ж Месія каже їм, коли вони починають критикувати його учнів? Він каже їм: почнімо з сьомого вірша Євангелія від Матвія, 15-й розділ, сьомий вірш. Яке тут перше слово? Лицеміри. Що ж, це дуже сильне слово? Єшуа, ісус із Назарета, каже дуже важливим людям. Які прийшли з Єрусалима послухати його, і вони починають критикувати. Вони вказують, що його учні їдять хліб. Що й робили раніше, не обмивши рук. Вони могли одержати опоганення, яке перейшло від рук на хліб, з'ївши цей хліб. Ось що їх хвилює. але ось біблійна істина. Вони турбувалися про опоганення, але самі знали, що не в цьому справа. Ось чому Месія назвав їх лицемірами з біблійного погляду лицеміри це ті, хто знає істину, але відкидає її, і для того, щоб сховати свою неслухняність, щоб виправдати те, що хочуть вони. Вони надають своїм діям правильний релігійний вигляд. Але самі вони знають, що це неправильно. Ось чому Єшуа й сказав їм: лице міри, і він починає навчати їх ще раз сьомий вірш. Лице міри, і я люблю це. Він негайно ж звертається до пророцтва. Я дуже багато разів ділився з вами, що, навчаючи, Месія звертається до того, чого навчали пророки. І каже тут, і це слово означає щось добре, гарне. Він каже лицеміри, про вас добре Ісая, пророкував був говорячи. Він звертається до письма. Вони ні. Вони хотіли звертатися до людських вчень. Але Божий Син, Месія Єшуа, Ісус Христос, звертається до пророчої істини. Він каже про вас, добре Ісая пророкував, був говорячи. Що Ісая відкрив про цих людей? Він каже: «Оці ці люди устами шанують мене. І в чому проблема? Серце ж їхнє. Я хочу прочитати і перекласти це дуже ретельно та точно. Наступне слово в тексті це слово, яке означає бути далеко, на відстані. І ось що він каже: ці люди, хоча й кажуть гарні речі, шанують мене своїми вустами. Своїм язиком вони кажуть гарні речі. Але насправді їхнє серце далеко. І наступне слово означає утримувати щось. Вони утримують себе далеко від істини. Чому я це кажу? Бо вони далеко від месії, вони утримують себе, і що вони роблять? Подивіться дев'ятий вірш. Ось їхня проблема. І наступне слово дуже інформативне. Вони тримаються людських вчень, а не вчень Божих. Вони відкладають у бік Божі вчення для того, щоб виправдати те, що вони хочуть свої погляди, свою думку. І яке наступне слово? Це слово даремність, це слово означає щось незначне, що має ось що нам необхідно зрозуміти про незначність та даремність із погляду Біблії. Це слід розуміти як те, що не має тривалої значимості, яка пробуває, інакше кажучи, це не стосується Божого царства. і коли ми додержуємося людських вчень. Відкладаючи Боже об'явлення, Його заповіді, це робить нас людьми, які живуть незначним, марним життям, яке не пов'язане з царством. Він каже: Та, однак надаремне, марно, шанують мене, Бо навчають наук людських заповідей, доктрин. Ось проблема коли люди навчають людських думок, людських шляхів, людських поглядів, як доктрин Бога, це завжди призводить до того, що не до вподоби Богові і не має значимості. Яка пробуває, то на чому ґрунтуєте своє життя ви? На Навчення, на тлумачення людей чи на Божому слові? Тільки коли ми бачимо все з Божого погляду, ми можемо приймати мудрі рішення, робити бажане Богові та гідне похвали. І це принесе не Божу любов до вас. він уже любить вас. Але принесе благословіння, близькість з Богом, Його присутність у вашому житті. Отже, Месія каже та, однак надаремне, марно, шанують мене, бо навчають наук, навчають як доктрин, наук людських заповідей. Десятий вірш. І він покликав народ і промовив до нього всі книжники та фарисеї чогось навчають, а він каже щось на противагу цьому. Він каже: слухайте і ставайте мудрими. Це слово слухайте вимагає відповіді. Слухайте так, щоб слухатися і ми спасені неслухняністю. Але дозвольте мені вам сказати, є дуже важливий результат. Є похідне слухання Божого Слова та впровадження його у своє життя. І що це? Бог дає розуміння, він навчає нас. при нашій слухняності, він бере свою істину, свою мудрість, правильне розуміння, свою перспективу і впроваджує в ваш розум для того, щоб вам мати Христів розум. Щоб вам мати правильне розуміння, як приймати правильні рішення, які шанують Бога. Отже, він починає казати народу ось що слухайте і розумійте, і що він каже? Не те, що входить до уст людину сквернить. Ця фраза, і я хочу зробити на цьому акцент. Буквально каже людину з визначеним артиклем. А чому визначений артикль? Бо йдеться про абсолютну ситуацію для всіх людей. Визначений артикль стоїть перед словом людину. Бо каже про ситуацію завжди, завжди фактичну. Немає ніяких винятків. Ще раз. Він каже: послухайте та зрозумійте. Не те, що входить до уст, не те, що вона їсть, людину сквернить. Але те, що виходить із уст. Те людину сквернить. Отже, Месія каже, що є абсолютна ситуація. Те, що входить до ваших уст, не опоганює вас. Ці речі не несуть у собі духовної нечистоти. А те, що виходить з уст, ті речі, які виходять з вуст, ось що опоганює людей. Дванадцятий вірш. Після того, як він це сказав, я хочу зробити акцент на тому, як він це сказав. І ми зараз побачимо, що те, що він сказав, він сказав жорстко. Він сказав те, чого навчають ці книжники та фарисеї, неправда. Не вірте цьому, і зауважте, що відбувається. Тут сказано, тоді учні його приступили, мається на увазі, що вони підійшли до нього і сказали йому: чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися, образилися. Тут дві неправильні речі. Насамперед, коли вони кажуть, чи ти знаєш, тобі необхідно це розуміти. Він Божий син. Він розуміє усі речі, він робить усе досконало та з правильним наміром. І той факт, що ці фарисеї спокусилися, неважливий. Чому? Через що вони образилися? Через те, що їхнє неправильне вчення було викрито Богом. Єшуа робить це не з ненавистю. Їм необхідно почути істину, і іноді і нам необхідно почути істину жорстоким чином, щоб пробудитися, це серйозно, і, можливо, слова й їх, але могли привести до покаяння. Отже, учні приходять до нього і кажуть чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися, образилися? Тепер тринадцятий вірш. А він відповів: я хочу зробити акцент на тому, що тут підкреслений прислівник відповідаючи. У багатьох ваших бібліях це не перекладене як прислівник. А прислівник має унікальну характеристику, унікальну мету, і яку. Прислівник описує є описова мета щоразу, коли використовується прислівник і його відповідь це ми побачимо, описує його. Можливо, це здивує вас. Знову подивіться текст 13-й вірш. Він же, відповідаючи, тобто Єшуа сказав усяка рослина це означає, винятків немає. Усяка рослина, яку насадив не отець мій небесний, буде вирвана з коренем. Вона буде викорінена. Як ми бачили в притчі. такі рослини збирають і кидають у вогонь. Це термін суду. дуже важливо. Він каже, вони образилися зараз, але зачекайте, коли настане день суду. Отже, ніяких винятків, усяка рослина, яку насадив не Отець мій небесний, буде вирвана з коренем». І подивіться, 14-й вірш, що він каже, залишіть ви їх, не звертайте увагу на них, та на їхні почуття, що вони образилися. Ми б могли подумати, що побожно було б піти до них і сказати: ви знаєте, мені так шкода, я скривдив вас, це не входило в мої наміри, і сподіваюся, ви приймете мої вибачення. Зачекайте но, це Божий син Він ніколи не робить того, за що треба вибачатися. Що він робить, відкриває щирість тексту. Що це інакше кажучи, не лише щиро, а й серйозно. І він каже: залишіть твоїх. Чому? Це сліпі поводирі для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє каже він у 14-му вірші, обоє до ями впадуть що за сліпота? Чому він каже це? Сліпі поводирі. Бо вони покладаються на своє власне розуміння, на свої власні погляди? Тобто вони з духовного погляду роблять найкраще, що можуть, але вони відкинули Божу істину і отже, вони не є новим створінням, вони не мають хрестового розуму, і отже, що вони робитимуть? Ось що мається на увазі, і це серйозно. Коли ви йдете за сліпими поводатарями, тобто за тими, хто не має світла просвіти Божим Словом, хто не бачить усе з погляду письма. Вони не дають здорові з погляду біблії тлумачення. Тоді вони приведуть вас до чого? До того, що ви впадете в яму. Знов таки справа серйозна. Нам необхідно розуміти щирість тексту та те, як він каже про результат, який має велику значимість. П'ятнадцятий вірш а це слово означає контраст, а Петро. І як я часто кажу, Петро майже завжди той, хто каже першим, а Петро відповів і до нього сказав: поясни нам цю притчу. І це добре. Він хоче довідатися намір цієї притчі. коли він каже, що не те, що входить до вашого тіла, через вуста, опоганює вас. Петро, почувши це, здивувався. Але те, що виходить з вуст, опоганює. Петро хоче більшого розуміння, і це добре. Отже, він каже. Петро відповів і до нього сказав: Поясни нам цю притчу. 16 й вірш. Єшуа сказав: Чи ж і ви? Це слово висловлює розчарування. Ви не стаєте зрілими. Ви не зростаєте в розумінні Божого Слова, коли так відбувається, це не до вподоби Богові. Отже, він каже, що ж і ви, і слово тут, ймовірно, в вашій Біблії сказано? Не розумієте, не маєте розуміння, але якщо ви по-справжньому знаєте грецьку, це означає бути проти розуміння. Якщо ви приходите до Бога з бажанням довідатися істину, він відкриє вам її. Якщо ви молитеся над Божим Словом і кажете, Боже, допоможи мені зрозуміти його, і ви старанно застосовуєте біблійну методологію для розуміння Божого Слова, тоді Святий Дух буде вашим учителем ви знатимете істину, але якщо ви покладаєтеся на своє власне розуміння, якщо ви кажете, я гадаю, що тут сказано, ось що, Якщо ви покладаєтеся на власне розуміння, ви проти розуміння Божої істини. Він каже, ви ще без розуміння. він каже, чи ж ви не розумієте Що все те, що виходить до вуст. Асо в живіт. Правильно? Це не важко зрозуміти. Ви щось їсте. Воно через ваші вуста потрапляє в живіт, і потім воно виходить. Воно кидається геть. Тобто в туалет, у каналізацію. Це відходи. Ось що відбувається, тож яка проблема з ученням про те, що щось нечисте пристає до їжі? Якщо Бог не хоче чогось для нашого харчування, воно буде викинуто. Ми, як каже Боже Слово, чудово створені. 18-й вірш, але на противагу тому, що навчали книжники та фарисеї, що виходить з вуст. Виходить із серця, виходить назовні. Що виходить з вашого серця, проходить через ваші вуста, тобто те, що ви кажете, що виходить з вашого серця, проходить через ваші вуста, тобто те, що ви кажете, саме це й поганює людину. І тут той самий термін людину з визначеним артиклем йдеться про універсальну істину, яка стосується всіх людей. І я хочу, щоб ви почули це, те, що ми кажемо, опоганює, бо наші слова проявляють, розкривають стан нашого серця. Отже, те, що виходить з вуст, те, що ми кажемо від серця, ось що опоганює людину, всіх людей. Дев'ятнадцятий вірш. Бо серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіжки, неправдиві засвідчення, богозневаги. Саме такі слова, каже він, опоганюють людину. А їсти руками невмитими не, вмитими, не опоганює це людини. Вже втретє він сказав нам у чому суть. Мова не про кашрут, не про закони харчування. Він каже: те, що ви їсте, входить до ваших вуст, до вашого шлунку, і потім викидається в туалеті. Ось і все це не важливо. Ви робите неправильний акцент На чому правильно робити акцент? Не на тому, що входить у людину. А на тому, що вона каже, адже її язик розкриває стан її серця. Те, що виходить з вашого серця, відкриває що нечисте, та що опоганює, отже, стан нашого серця відкривається словами, які ми кажемо яка мудрість від Божого сина? І я сподіваюся, що ми будемо застосовувати цю мудрість, щоб не бути без розуміння а бути мудрими в Божих речах. До зустрічі наступного тижня. Нехай Бог вас рясно поблагословить. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа Ісуса. Уваж. Шому ходінні з ним. шалом з Ізраїлю!